Фракція Радикальної партії підтримуватиме законопроект, звернення до уряду з пропозицією створити Міністерство у справах ветеранів. Надзвичайно важливе питання. Минулого тижня ми разом із командою відвідували Дніпро, зокрема Дніпровський військовий госпіталь. Лише минулого року він був повернутий до державної власності. Сьогодні потребує масштабного ремонту для того, щоб надавати необхідну реабілітаційну лікувальну допомогу для наших військовослужбовців. За час російської агресії проти нашої країни через Дніпровський військовий госпіталь пройшло майже 20 тисяч військовослужбовців, які отримали належну допомогу. Я, користуючись нагодою з цієї високої парламентської трибуни, хочу подякувати щиро персоналу, лікарям Дніпровського військового госпіталю і всіх військових госпіталів в Україні за те, що рятують наших військовослужбовців, ставлять їх на ноги, лікують. Окремо звертаюся до міністра оборони Степана Тимофійовича Полторака. На ремонт Дніпровського військового госпіталю треба порядка 128 мільйонів гривень. Зараз якраз розглядається це питання в Міністерстві оборони. У мене велике прохання підтримати ініціативу і виділити з державного бюджету 128 мільйонів гривень на ремонт Дніпровського військового госпіталю. Крім того, надзвичайно важливе питання соціалізації військовослужбовців, реабілітації, повернення їх до мирного життя. Люди, які захищали ціною свого життя, здоров'я, проливаючи кров, захищали рідну країну, саме вони і мають керувати новою Україною. І ми вимагаємо від влади максимальної уваги військовослужбовцям, тим, хто захищає нашу країну, допомогти їм повернутися до мирного життя, бути корисними. Питання працевлаштування, питання соціального захисту – все це край важливе завдання влади, і ми вимагаємо максимальної уваги до наших захисників вітчизни. Дякую. Від фракції «Самопоміч» Семенуха.